ходити в школу і не лякатися ніколи, і не ховатись по підвалах, бо ця війна вже задовбала. Ночі спокійно хочем спати, а вдень на вулиці гуляти, щоб не волала більш тривога. Нам потрібна перемога. Але міцніша моя злість. Я дуже про собаку мрію, та почекати ще зумію. А я чекаю на рюкзак, та в цьому році вже ніяк. Без